Оце наш город, посаджений у серпні. Огірки трошки взійшли, то що ми саджали насіння. А це маленькі огірочки вже ось з'являються. Є квіточки, огірки з'являються. То були саджанці. Редиска, ось бачите, яка. Ми вже її смакуємо, вже півмісяці. Вона ось така. Получилась така ось молоденька, смачненька редиска. Це її ще є. І кабачки у нас дуже добре зросли. Це вони такі повиростали. Там далі у нас зелений лук, як пір'я. Це ми три рядочки, але не все зійшло. Ну то нічого, воно потрошку-потрошку буде витягатись. Ще морозів таких нема, то може є шанс, що може і кабачки будуть. Подивимось. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До побачення!